У безкрайніх хроніках історії деякі божества залишаються менш відомими, бо не мають тих якостей, які має Гор, Ісіда чи Анубіс. Проте деякі їхні історії не менш захопливі. Боги існують лише тоді, коли в них вірять, і це відео намагатиметься продовжити їхнє безсмертя саме в ваших головах та серцях. Вітаю, мене звати Тато Джастіфай, а це канал Брудної Стіни. Ті, хто підписаний на мій канал, вибачте, що мене довго не було. Ну а ті, хто не підписаний, раджу спочатку подивитись першу частину циклу про єгипетських богів і після цього вже повертатися сюди. Я впевнений, вам сподобається. У будь-якому випадку постійний виглядач чи новий, дякую, що прийшли сюди та вирішили витратити свій вільний час на перегляд або прослуховування саме цього матеріалу. Одразу хочу сказати, що буде ще одне, а можливо й два великих відео у цьому циклі, бо я, як втім і завжди, трішечки не розрахував, наскільки стародавній Єгипет багатий на богів. Але ми впораємось. Як завжди, хочу подякувати спонсорам цього каналу. Дякую, що нікуди не йдете, незважаючи на те, що на виробництво одного відео може піти не один місяць. Завдяки вам існує якість і хочеться вірити, що колись буде стабільна кількість. І тому саме зараз варто подякувати нашим військовим, які боронять нас із вами кожен день та дозволяють створювати цей контент. Вони це роблять у холоді, під обстрілами ворожої артилерії та авіабомб, коли на них пре ціла купа російських щурів. Побажаємо безпеки нашим воїнам та скорішої перемоги, на якому б з напрямків вони не знаходились. Ну а зараз саме час підписатись на канал, щось написати, щось натиснути, бо саме таким чином ви підтримуєте український YouTube. Це Брудна Стіна, і ми починаємо. Ну а тепер я хочу нагадати вам, де ми закінчили у попередній раз. Ми закінчили десь близько середини мого списку з переліком другорядних божеств Єгипту. І якщо вам здавалося, що це вже майже кінець, що ми ось-ось вже почнемо розбирати головних божеств у пантеоні, то ні, друзі. Це ще далеко не кінець. Не буду вас довго затримувати, тож поїхали. Мандуліс був богом сонця у стародавній Нубії, якому також поклонялися і в Єгипті. Цей бог ототожнювався з Гором та Ра. Ім'я Мандуліс є грецькою формою імені Мерул або Мелул, що є неєгипетськими іменами. Центром його культу був храм Калапша у Талмісі, але він також мав присвячений йому храм в Аджуалі. Поклоніння Мандулісу було невідоме в Єгипті за часів місцевих фараонів, а храм Калапша, в якому поклонялися Мандулісу, був побудований вже за часів Птолемеїв. Храм став популярним у римський період, та його було розширено за імператорів Августа та Веспасіана. Мандуліса часто зображували в короні Хемхемет та у вигляді сокола з людською головою. Його корона складається з рогів барана та потрійної корони Атеф, по обидва боки якої розташовуються два пера і звисають дві кобри, а пір'я корони, а вже ж, увінчані сонячними дисками. Цей бог у вигляді сокола або яструба вважався втіленням фараона і був присвячений сонцю. Таким чином він виступав як символ чоловічого принципу, сили та душі. Матіт – це похоронна богиня-кішка, яка мала культовий центр у Тінісі. Відстеження її коріння веде нас до Тініса, стародавнього міста поблизу іншого міста під назвою Абідос, яке колись було потужним і культовим центром Верхнього Єгипту. Матіт вважали місцевим божеством, яке шанували у цьому жвавому місті. Тут вона втілювала характеристики та значення, приписувані котам у стародавньому Єгипті. Зображення Матіт так само невловимі, як і сама богиня. Її образ, як і багатьох єгипетських божеств, часто зображувався у вигляді жінки з головою левиці або домашньої кішки. Артефактів, що зображують її подобу, небагато, але вони передають царственність і витонченість, які символізують божественність котів у єгипетській міфології. Походження Матіт, звісно, оповите таємницею. Вважається, що її поклоніння було невід'ємною частиною життя в Тінісі, можливо, навіть раніше, ніж там почали шанувати широко відому Бастет. Але з часом, коли Тініс занепав, згас і культ Матіт, і вона стала менш відомою у єгипетській культурі.
Також Матіт часто розглядається як похоронне божество, схоже на Анубіса. Її асоціація з мертвими може бути пов'язана з давньоєгипетськими віруваннями. Єгиптяни вірили в захисні та керівні сили кішок, які вважалися істотами, здатними пересуватися між світами. Таким чином, у культурі, що шанує подорож у загробне життя, втілення захисту та керівництва Матіт має глибоке значення. Цікаво, що в стародавні часи поклоніння Матіт поряд з іншими котячими богинями, такими як Бастет і Сехмет, відображало цю подвійність котячих. Вони можуть бути ніжними, але й страшними, домашніми, але й дикими. І ця подвійність продовжує зберігатися і сьогодні. У наші дні Матіт залишається фігурою, яка цікавить тих, хто зачарований єгипетською міфологією. Вона розглядається через призму культурної символіки та стародавнього єгипетського благоговіння перед тваринним світом. І хоча піски часу могли затьмарити її храми та сувої, люди все одно знаходять ті крихти інформації, які дозволяють їм надихатися цією богинею та жити життя. Мавдет, також відома як Мефдет, була важливою богинею в давньоєгипетській релігії. Її часто зображували у шкурі гепарда, що підкреслювало її швидкість та міць. Вона захищала від укусів змій і скорпіонів, які вважалися порушниками Маат, та охороняла від них царські палати та священні місця. Мавдет була особливо шанованою під час правління фараона Дена, і її зображення можна знайти на фрагментах кам'яних посудин з його гробниці, а також на легендарному палермському камені. Палермський камінь – це плита з чорного базальту, що містить запис про період історії стародавнього Єгипту в кілька століть, починаючи з додинастичного періоду. Цей артефакт є найважливішим джерелом хронології стародавнього Єгипту, який містить цінні відомості про економічну, військову та релігійну політику, а також про коронації фараонів. Також в текстах пірамід згадується, що Мавдет захищала бога сонця Ра під час його щоденної подорожі, охороняючи його від отруйних змій. Її епітет «пронизувачка темряви» підкреслює її нічну мисливську активність, адже саме вона забезпечувала настання світанку. Також є міф про те, як Осіріса розчленували на шматки. Саме Мавдет була поруч, допомагаючи зв'язувати його частини воєдино. Її зображення в царських гробницях часто асоціюють з Анубісом, підкреслюючи, що вона виконувала роль мисливця або ката, а сам Анубіс виконував ролі посланця та супроводжувача мертвих. У мистецтві Мавдет зображували як жінку з головою кота або мангуста, або навпаки мангуста з головою жінки. Вважалося, що вона виривала серця злочинців, приносячи їх до ніг фараона, подібно до котів, які приносять своїм господарям здобич. Під час Нового царства Мавдет вважалася охоронницею зали суду в Дуаті. Там вороги фараона зазнавали справедливої кари, а їхні голови були відрізані кігтями Мавдет. Менхет спочатку була нубійською богинею війни в королівстві Куш. Її шанували як покровительку і богиню сонця. Ім'я Менхет означає або та, що приносить жертви, або та, що вбиває. Менхет завжди зображується як левиця з сонячним диском і символом Урея на голові. До речі, тексти саркофагів теж асоціюють її з сонячними божествами. Деякі джерела згадують її у міфі про далеку богиню, а саме кажуть, що саме вона є тим самим оком Ра. Я вже трохи зачепив цю легенду у першому відео, це там, де око Ра тікає з Єгипту. Там, за легендою, око і перетворюється на левицю. Після повернення до Ра вона або сама стає Менхет, або народжує її. Також вважалося, що Менхет очолювала єгипетські армії, знищуючи ворогів вогняними стрілами, подібно до інших божеств війни. Вона була менш відомою як богиня корони, але була однією з богинь, які уособлювали захисний Урей на королівських коронах. У третьому номі Верхнього Єгипту, особливо в Есні, її шанували як дружину Хнума та матір Геки. Також згадується, що вона була матір'ю Шу. Її культ був поширений і в Нижньому Єгипті, де її асоціювали з богинями Ваджет і Нейт. З часом її, як і багато інших богинь, поглине в себе богиня Сехмет. Мерет або Мерт була богинею тісно пов'язаною з радістю, зокрема співом та танцями. Мерет іноді вважалася символічною дружиною бога Хапі, який уособлював розлив Нілу. Її ім'я означало «улюблена», що підкреслювало її зв'язок з Хапі.
Як його дружина, вона зазвичай мала такі ж самі атрибути, як і Хапі. На її голові могла бути або блакитна лотосова квітка для Верхнього Єгипту, або папірус для Нижнього Єгипту. Оскільки Хапі був джерелом достатку, Мерет часто зображували з чашою для підношень, оскільки, як його дружина, вона вважалася символом або отримувачкою його щедрості. Серед нижчих класів, де питання націоналізму були менш важливими, ніж успішний урожай, Мерет сприймали як дружину Хапі більше, ніж як богиню-захисницю Верхнього та Нижнього Єгипту. Такою її вважали серед вищих класів. Як богиня, чия роль полягала в тому, щоб отримувати блага від розливу Нілу, Мерет була тісно пов'язана з радістю, співом і танцями. Пізніші тексти також описують Мерет як богиню 8-ї години в книзі Воріт. Нагадаю, книга Воріт – це давньоєгипетські заупокойні тексти, які з'явилися в епоху Нового Царства. У книзі розповідається про перехід душі недавно померлої людини в наступний світ, аналогічно подорожі сонця, яке вирушає в загробний світ вночі. Душі потрібно пройти через ряд умовних воріт на різних етапах свого шляху. Кожну таку браму охороняють різні богині, тому щоб пройти далі, від померлого потрібне знання особливостей кожної з них. У тексті передбачається, що деякі душі пройдуть неушкодженими, в той час як інші будуть страждати та мучитися у вогняному озері. Ну а поки душі займаються цією гарною справою, ми йдемо далі. Мерет Сегер була фіванською богинею Коброю в релігії стародавнього Єгипту. Її головним завданням було охороняти величезний фіванський некрополь і особливо ретельно охороняти долину царів. Ім'я Мерет Сегер означає «та, що любить тишу», що може бути посиланням на мовчазні пустельні кладовища, які вона охороняла. За іншою версією, її ім'я означає «улюблена того, хто приносить тишу», тобто Осіріса. Мерет Сегер була покровителькою ремісників і робітників селища Дейр-ель-Медіна, які будували та прикрашали великі гробниці царів і знаті. На превеликий жаль, розкрадання багатих царських поховань почалися ще в часи Старого Царства. При цьому у багатьох випадках це робили самі робітники, покровителькою яких вона і була. Уявіть тільки, наскільки гнівною вона була до тих, хто мав би її слухатись, але робив все навпаки. Так виник культ Мерет Сегер, богині-охоронниці гробниць правителів і аристократів, водночас небезпечної та милосердної. Її культ досяг свого піку за часів 18-ї династії фараонів. Наприклад, одна з царських дружин фараона Сенусерта III носила ім'я Мерет Сегер та була першою, хто отримав титул «Велика царська дружина», який згодом став стандартним для головних дружин фараонів. Робітники дуже боялися гніву Мерет Сегер, тож, щоб задовольнити богиню, їй було присвячено кілька маленьких скельних храмів із стели з молитвами та проханнями про прощення. Її також асоціювали з Хатхор, покровителькою гробниць. Хатхор мала поховальні титули, такі як володарка Заходу або ж володарка Некрополя. Тісний зв'язок Мерет Сегер з долиною царів забороняв їй ставати чимось більшим, ніж локальною богиною, а після того, як долину перестали використовувати, а Фіви покинули як столицю, її культ поступово зник. Мерет Сегер особливо асоціювалася з півкілометровою заввишки горою, нині відомою як Ель-Курн або Ріг. Гора є частиною Фіванських гір та драматично нависає над долиною царів. Через її майже пірамідальну форму деякі єгиптологи вважають, що саме це могло стати причиною вибору цього місця як царського некрополя. Можливо, через це Ель-Курн вважався одним із входів до Дуату, потойбічного світу стародавніх єгиптян, і був священним як для Мерет Сегер, так і для Хатхор. Проте саме Мерет Сегер вважалися його втіленням, тому її епітети включали такі назви, як Пік Заходу та Володарка Піку. Доказом цього є багато невеликих стел у цій місцині. Вони були створені ремісниками та робітниками як прояв відданості їхнім улюбленим божествам. Варто сказати, що там була не тільки Мерет Сегер, але й вона також. Вважалося, що Мерет Сегер карала робітників, які здійснювали святотатства, наприклад, крали з царських гробниць або будівельних майданчиків, особливо мідні інструменти, які були дуже цінними у ті часи. Також покарання зазнавали ті робітники, які порушили свою клятву, вона отруювала їх своїм укусом та залишала помирати. Але богиня також вважалася милосердною до тих, хто каявся перед нею, і могла зцілити їх від фізичних недуг. Такий випадок описаний на стелі кресляра Неферабу, який, за його словами, був вилікуваний від сліпоти після того, як попросив Мерет Сегер про прощення.
Як ви вже розумієте, Мерет Сегер зображували у вигляді жінки з головою кобри, проте варто зазначити, що таке зображення було рідкісним. Найчастіше її зображували у вигляді змії з головою жінки або скорпіона. Також зустрічаються зображення сфінкса з головою кобри або кобри з 3 головами, а саме жінки, змії та грифа. На різних стелах вона носила головний убір, прикрашений сонячним диском і 2 пір'їнами. У стародавній єгипетській міфології Месхенет була богинею пологів і творцем Ка кожної дитини, частини їхньої душі, яку вона вдихала в них під час народження. Єгиптяни поклонялися їй з найдавніших часів. У стародавньому Єгипті жінки народжували, присідаючи на пару спеціальних цеглин, відомих як цеглини для пологів. І Месхенет була богинею, пов'язаною з цією формою пологів. Через це в мистецтві її іноді зображували у вигляді цеглини з жіночою головою, на якій знаходилася матка корови. В інших випадках її зображували жінкою з символічною коров'ячою маткою на головному уборі. Оскільки Месхенет відповідала за створення Ка, вона була пов'язана з долею, тому пізніше її іноді зображували в парі з богом Шаєм, який з часом став богом долі, розвинувшись з абстрактного поняття. Месхенет займає важливе місце в останній з народних казок папірусу Весткар. У цій історії розповідається про народження 3 царів – Усеркафа, Сахори та Неферерікара. Вони були першими 3 фараонами 5-ї династії, які в оповіді є трійнятами. Після народження кожної дитини з'являється Месхенет і пророкує, що він стане фараоном Єгипту. В єгипетській міфології ім'я Мехен означає «той, що звивається». Але що цікаво з цим словом, так це те, що воно стосується не тільки міфологічного бога Змія, але й стародавньої настільної гри. Найдавніші згадки про бога Мехена зустрічаються в текстах саркофагів. Там він являє собою захисне божество, яке зображується у вигляді змія, що обвивається навколо бога сонця Ра під час його нічної подорожі. У німецько-єгипетському словнику Ханніга говориться, що змій Мехен або Мехенет еквівалентний скандинавському змію Уроборосу. Як я й казав вище, Мехен – це також настільна гра, в яку грали в стародавньому Єгипті. Точний зв'язок між божеством і грою Мехен невідомий. Неясно, чи гра походить від міфологічного персонажа, чи персонаж був створений на основі гри. Правила та механіки гри Мехен не збереглися, але є припущення, що це була гра перегони. Метою гри було пересування фішок вздовж тіла змія від хвоста до голови. Хто першим дійде до голови, той і виграв. В Єгипті докази гри у Мехен знайдені лише у поховальних контекстах. Тобто, ймовірно, гра символізувала подорож Ба померлого через підземний світ по тілу змія Мехена з подальшим відродженням у потойбічному світі з голови змія. Дослідження, опубліковане цього року, детально проаналізувало можливості цієї гри. Воно показало, що механізм пересування фішок, ймовірно, полягав у тому, щоб вгадати кількість мармурових камінців в руці супротивника. Отримане число вказувало, на скільки кроків можна було пересунути фішку по шляху змія. Щось по типу стародавньої гри у монополію, тільки без монополії. Лев і левиця, які теж є частиною гри, були занадто великими, щоб їх пересувати по ігровому полю, тому, ймовірно, саме мармурові камінці брали участь у перегонах на дошці. А оці фігурки лева та левиці виконували якісь інші функції, які поки що невідомі. Мехетверет або Мехт-Урт – це давньоєгипетське божество неба, ім'я якої означає «велика повінь». Вона згадується в текстах пірамід. У закляті 17 цієї книги вона народжує сонце на початку часів, тобто бог Ра народжується з її тіла, а точніше з сідниць. В мистецтві її зображують як корову із сонячним диском між рогами. Вона пов'язана з такими богинями, як Нейт, Хатхор і Ісіда, які мають подібні ж характеристики. Як і вони, вона могла називатися Оком Ра, а в деяких випадках вона є лише епітетом цих богинь. Мехетверет відповідала за підняття сонця в небо кожного дня. Вона давала світло для врожаю тих, хто її шанував, і також спричиняла щорічну повінь Нілу, що здобрювала землю водою.
В енциклопедії Патріції Монеган вона описується як богиня творіння, тому що щодня народжувала сонце, створюючи життя для всіх, хто їй поклоняється. Єгиптологиня Джеральдін Пінч з Оксфордського університету припускає, що Мехет-Верет також уособлювала собою чумацький шлях на нічному небі. Логічне припущення, враховуючи, що богиня ідентифікувалася як небесні води, якими подорожує Атет. Атет – це один з двох човнів, яким Ра щодня подорожував небом. У період зі світанку до полудня Ра пливе вгору човном Атет, а у період між полуднем і сутінками Ра подорожує човном Сектет, спускаючись все нижче і нижче у підземний світ. Але повернемося до Мехет-Верет. Цю богиню зображували або як жінку з головою корови, або як сидячу корову, або як корову, що несе дитину. Також цікавим фактом є те, що вона зображена на золотому ліжку, знайденому в гробниці Тутанхамона. На цьому ліжку зображені корови із зоряним візерунком на боках та підписані як Ісіда Мехет. Вона також двічі зображена на саркофазі Хонсу. В обох випадках її зображено як сидячу корову із сонцем між рогами. Вона вдягнена у ритуальні предмети, що підкреслюють її божественний статус. З її спини підіймається жезл або ціп. На одному зображенні Хонсу поклоняється їй, а на іншому перед нею лежить маленька голова Гора. Як я й казав вище, Мехет-Верет відігравала важливу роль у кількох закляттях Книги мертвих, зокрема в закляття 17. Стародавні єгиптяни вірили, що сонце вмирає кожного дня і знову народжується завдяки Мехет-Верет. Саме вона вела його крізь темряву до підземного світу, а наступного дня повертала назад у наш світ. Єгиптяни вірили, що вона є богинею творіння та відродження, а тому логічно, що вона була включена до одного з заклять, яке допомагало людям на шляху до потойбічного світу. Ну а поки вони подорожують, ми переходимо до наступного божества. Мехет була давньоєгипетською та нубійською богинею-левицею. У ранньодинастичний період її зображували як лежачу левицю з 3 вигнутими стовпами, що виступають з її спини. У цей період вона часто з'являється на різних печатках і предметах зі слонової кістки, зазвичай разом із зображенням святилища Верхнього Єгипту. Її основними місцями поклоніння були Нехен і Тініс. Мехет була дружиною бога-мисливця Анхура, також відомого як Онуріс, якому поклонялися в Тінісі. У різних текстах згадується міф, в якому Анхур вистежує Мехет у Нубії і приводить її до Єгипту як свою дружину. Пізніші джерела ототожнюють цю історію з вже згаданим мною міфом про далеку богиню. У версії цього міфу, в якому фігурують Анхур та Мехет, Анхур синкретизується з Шу, а Мехет з Хатхор-Тефнут. Оскільки Шу і Тефнут іноді уособлювали сонце та місяць, Мехет могла символізувати собою повний місяць. Її повернення на належне місце могло представляти відновлення ока Ра, яке є символом місяця і божественного порядку космосу та всесвіту як такого. Джеральдін Пінч припускає, що далека богиня могла спочатку бути уособленням диких пустель Нубії, міф про яку пізніше був поглинений комплексом міфів навколо ока Ра. А от зараз, дівчата, обережно. Та й хлопці також. Мін, також відомий як Менес, це давньоєгипетський бог, культ якого зародився в додинастичний період, а це близько 6000 років тому. Його зображували в різних формах, але найчастіше у вигляді чоловіка з ерегованим фалосом у правій руці та піднятою лівою рукою, що тримає бич. Культ Міна розпочався та зосередився навколо міст Коптос та Ахмім у Верхньому Єгипті. Там на його честь проводили великі свята з публічними процесіями та підношеннями дарів. Його також асоціювали зі східною пустелею та богом Гором. Археолог та єгиптолог Фліндерс Пітрі розкопав 2 великі статуї Міна в місті Коптос, які зараз зберігаються в музеї Ешмола, і деякі вчені вважають, що вони додинастичні. Значення Міна зросло в Середньому царстві, коли його тісно пов'язали з Гором, утворивши нового бога на ім'я Мін-Гор. До настання часів Нового царства він також був синкретизований з богом Амоном у формі Мін-Амон. Він являв собою так званого Камутефа, що означає «бик своєї матері». Це бог, який має секс зі своєю власною матір'ю та який породжує самого себе. Тобто так, він сам собі є батьком, як би дивно це не звучало. Мін також був Камутефом Ісіди. В Коптосі був його храм, де Ісіда була його божественною дружиною.
Храм Міна майже завжди був увінчаний парою бичачих рогів. Як центральний бог родючості та, можливо, оргіастичних ритуалів, Мін, що логічно, був ототожнений греками з богом Паном. Однією з особливостей його культу був дикий колючий салат. Рослина з латинською назвою Lactuca seriola, на думку єгиптян, мала властивості афродізіака та опіатів, бо виділяла сік, що у єгиптян асоціювався зі спермою. Боги-чоловіки, які уособлювали собою родючість і силу, набули поширення з розвитком сільського господарства. Оскільки саме чоловіки працювали на полях, урожаї стали справою чоловічої відповідальності. Через це чоловічі боги, такі як Осіріс та Мін, отримали буст популярності та ще більш важливі ролі. Родючість в Єгипті тепер асоціювалася не лише з жінками, але й з чоловіками, збільшуючи їхню роль у народженні дітей. Як бога чоловічої сили, Міна вшановували під час коронаційних обрядів фараонів. Вважалося, що фараон має посіяти своє насіння, як у прямому, так і у переносному сенсі. На початку сезону збору врожаю його зображення виносили з храму на поля під час свята Міна. Тоді єгиптяни благословляли врожай, проводили ігри та 4-денні фестивалі на його честь. Однією з найважливіших ігор на цих фестивалях було лазання на великий стовп, що й символізувало його силу. Тільки от перед тим, як лізти на стовп, людина мала бути повністю гола. Тобто уявляєте, якими веселими були фестивалі у ті часи. Культ Міна у додинастичний період був заснований навколо фетишу скам'янілого белемніта. Якщо хтось не знає, то белемніти – це група 10-руких головоногих молюсків, які були схожими на сучасних кальмарів, але відрізнялись тим, що мали складний скелет. Пізніше символами Міна стали білий бик, стріла та ліжко з того самого салату. Салат пропонувався Міну як підношення, а потім його ритуально поїдали чоловіки, щоб підвищити таким чином свою потенцію. Пізніше, вже у період Птолемеїв, фараони жертвували Богу перші плоди кожного врожаю, щоб отримати таким чином його прихильність. Громадяни, які не мали можливості брати участь у формальних ритуалах, також поклонялися Міну. Річ у тому, що безпліддя вважалося страшним нещастям, тому фігурки наложниць, фалосів та інших атрибутів сексу залишали біля входу у будинок, щоб вшанувати Бога та, можливо, позбутися таким чином своєї вади. Єгипетські жінки торкалися статуй Міна в надії завагітнити – традиція, яка, до речі, зберігається і до сьогодні. У єгипетському мистецтві Міна зображували як фізично сильного чоловіка в покровах з ерегованим фалосом, який він тримає правою рукою та цепом у лівій. Фалос, як неважко здогадатись, символізує чоловічу силу, а ціп – владу. До речі, саме тому дуже часто фараонів зображують подібним чином, з цепом в руках. На голові Міна була корона з пір'ям, а навколо чола – червона стрічка, яка, ймовірно, символізувала сексуальну енергію. Ноги Міна зазвичай забинтовані, що показує його хтонічну силу, так само як у птаха та Осіріса. А його шкіра зазвичай була чорного кольору, що символізувало родючий ґрунт Нілу. Існують ще деякі суперечливі теорії, наприклад, від британського журналіста Джонатана Маргуліса, який каже, що під час святкування бога Міна фараон мав демонструвати свою здатність до еякуляції, щоб забезпечити щорічне розливання Нілу. Однак, як зазначають єгиптологи такі як Кара Куні та Джонатан Вінерман, цьому немає жодних доказів, і цей міф, ймовірно, є результатом хибного тлумачення іншого свята. Мневіс – це елінізована назва давньоєгипетського бога бика, який мав центр поклоніння в Геліополі і був відомий давнім єгиптянам як Мер-Вер або Нем-Вер. Спочатку Мневіс був окремим богом, але згодом його асимілювали за Тумом-Ра як фізичне втілення другого. Мневіса часто зображували чорним биком, який носив сонячний диск і урей. За свідченнями Плутарха, бик Мневіс був другим за значенням після вже згаданого мною у першому відео мемфіського бика Апіса. Подібно до Апіса, руки Мневіса вважалися керованими божественною волею та використовувалися у передбаченнях оракулів. Жерці Мневіса навіть заявляли, що він є батьком Апіса. Мневісу надавало право на двох, так би мовити, наложниць – корів, які представляли богинь Хатхор та Іуса Сет. Як і у історії про Апіса, коли бик помирав, його бальзамували і ховали з усіма почестями в спеціальному некрополі, який знаходився неподалік храму в Геліополі. Інший некрополь був зарезервований для так званих матерів Мневіса, яких вважали втіленням богині корови Хесат. Після смерті Мневіса, часто ще до того, шукався новий кандидат на його роль. Зазвичай це був повністю чорний бик.
Варто зазначити, що у будь-який момент часу у стародавньому Єгипті міг існувати тільки один бик Мневіса. Його культ був одним із небагатьох, які були залишені під час амарнської єресі фараона Ехнатона. Руйнуванню запобігли, ймовірно, сонячні атрибути Мневіса, бо Ехнатон був прихильником більш сучасного бачення пантеону єгипетських богів. Про амарнську єресь я розповідати не буду, це окрема тема, але відомо, що Ехнатон наказав збудувати цілий некрополь для биків Мневіса, втім цей некрополь поки що так і не знайдений. Накід – це одна з доволі жорстоких богинь підземного царства. Зображення і супровідний текст про неї надаються нам у першому томі книги відомого єгиптолога, який вплинув навіть на персонажа Індіани Джонса. Цим чоловіком є сер Ернест Альфред Томпсон Волліс Бадж, а книга називається «Єгипетський рай та пекло». Бадж перекладає текст ієрогліфів приблизно так. Ті, хто зображені на цій картині та тримають ножі, щодня розчленовують Апепа в Дуаті. Такий самий текст і зображення подано в іншій книзі Баджа «Боги єгиптян» або «Дослідження єгипетської міфології». Там опис Накід виглядає приблизно так. За чудовиськом Змієм стоять 4 богині, кожна з великим ножем, чиє завдання – охороняти гробниці 4 форм Осіріса. Імена цих богинь – Темтіт, Теніт, Накід та Хетамітет. Їхнє завдання – відганяти ворогів Ра і щодня розтинати страшного демона Апепа своїми жахливими ножами. У книзі також подано значення її імені, а саме «карателька». Її функція в текстах полягає в тому, щоб постійно карати Апепа своїм ножем. Яхмос Нефертарі – це легендарна жінка, друзі. Одна з найвідоміших єгипетських цариць початку Нового царства. Та ба більше, можливо, найвідоміша жінка у всій єгипетській історії. Її політичні та релігійні титули стали основою для створення нового державного і сакрального статусу дружин фараонів 18-ї династії. Першою прийняла титул дружини Бога, першою реформувала релігійну систему і першою була обожнена як богиня та широко шанована за життя. Яхмос Нефертарі довго правила одноосібно та заснувала некрополь Долини Царів. Також саме вона зводила культові споруди та заснувала власну школу для жриць. Онука легендарної цариці Тетішері, так званої бабусі 18-ї династії, донька фараона та другого Секененра і цариці Яхотеп І, Яхмос Нефертарі у шлюбі з братом Яхмосом І народила фараона Аменхотепа І і принцес Саткамос і Сатамон. Яхмос Нефертарі пережила чоловіка на значний термін і довгі роки керувала Єгиптом регенткою при малолітньому синові Аменхотепі І. Вона мала багато титулів, серед яких велика милістю, велика похвалою, матір царя, велика дружина царя, дружина Бога, поєднана з білою короною тощо. Яхмос Нефертарі була шанована як богиня Воскресіння, і, як я зазначав вище, вона, мабуть, була найшановнішою жінкою в єгипетській історії. На дарчій стелі з Карнака записано, як фараон Яхмос І отримав титул другого пророка Амона і передав його та усі права своїй дружині Яхмос Нефертарі та її нащадкам. Крім того, їй було надано титул божественної обожнювачки. Пізніші записи свідчать, що, займаючи цю посаду, вона відповідала за все майно храму, управління маєтками, майстернями, скарбницями та всім пов'язаним з адміністративним персоналом. Її син Аменхотеп І зійшов на трон ще юним, тож цариця мала виконувати обов'язки регента, поки він не досягне повноліття. Саме через її роль регента, припускаючи, саме вона могла започаткувати усім відому Долину Царів. Яхмос Нефертарі зображена живою під час перших років правління Тутмоса І. Це підтверджується знайденим у гробниці KV-20 фрагментом вази, а велика статуя королеви Яхмос Нефертарі з Карнака може бути однією з останніх статуй, створених на її честь перед її смертю. Нефертарі, ймовірно, померла приблизно на 5-й чи 6-й рік правління фараона Тутмоса І. Про її смерть згадується на стелі жреця на ім'я Нефер. У тексті сказано: божественна супутниця Яхмос Нефертарі виправдана великим богом володарем заходу та вознеслася на небо. Єгиптолог Вольфганг Гельк висунув припущення, що щорічне свято, яке відбувалося орієнтовно у червні, присвячене Яхмос Нефертарі в Дейр-ель-Медіні, могло відзначати день її смерті. Батько цього самого Нефера, ймовірно, наглядач за королівськими роботами, тобто умовний секретар на ім'я Інен, керував процесом її поховання.
Ймовірно, вона була похована в давньоєгипетському некрополі Дра-Абу-ель-Незі, де мала похоронний храм. Після смерті Яхмос Нефертарі була обожнена та стала відомою під іменами Володарка Неба та Пані Заходу. Але й це ще не все. Ми, ймовірно, маємо її збережену мумію. Вважається, що мумію Яхмос Нефертарі було вивезено з її гробниці наприкінці Нового царства та перенесено до королівського сховища під назвою DB-320. Можливо, саме її тіло у вигляді мумії без ідентифікаційних ознак було знайдено в 19 столітті і розгорнуто у 1885 році Емілем Брукшем. Що цікаво, у саркофазі було виявлено дві мумії. Перша з них була ретельніше загорнута, і саме вона, за думкою вчених, належала цариці Яхмос Нефертарі. Інша ж мумія, на жаль, зберігалася у вологому підвалі музею та почала розкладатися. Її стан та запах став настільки поганим, що її довелося поховати у музейному саду, але не все так просто. Я не буду розповідати, як там все наплутали працівники музею. Але ось це друге тіло виявилося справжнім тілом цариці, і його врешті-решт вдалося зберегти, хоча й не без втрат. Крапки над «і» поставить єгиптолог Графтон Еліот Сміт, бо під час праці він знайде обидві мумії, тобто першу і ту, що була похована у саду. Він дізнався, що цариця Яхмос Нефертарі померла у віці 70 років. Подібно до своєї бабусі Тетішері, в неї було облесіння. Саме тому у залишки її волосся були вплетені пасма накладного волосся. Таким чином, облесіння було приховано багатьма тонкими косичками. Також заявляється, що тіло мумії було пошкоджене ще у давнину і не мало правої руки. Згідно з описом Графтона Еліота Сміта 1912 року, шкіра мумії була чорного кольору, подібно до більшості інших мумій того часу. Він також зазначає, що накладні пасма волосся схожі на ті, що використовували нубійки на момент написання його роботи. За формою черепа він зробив висновок про іноземне, а саме нубійське походження Яхмос Нефертарі. Також зазначається, що Яхмос Нефертарі мала чистокровну генеалогію, подібну до своєї матері Яхотеп І. У квітні 2021 року мумію Яхмос Нефертарі перенесли до Національного музею єгипетської цивілізації разом із муміями 3 інших цариць та 18 царів під час події, відомої як «Золота хода фараонів». А тепер стосовно іконографії та кольору шкіри цариці. У Фіванському регіоні, зокрема в селищі Дейр-ель-Медіна, Яхмос Нефертарі згадується або зображена на щонайменше 50 гробницях та інших об'єктах інтер'єру. У гробниці під номером TT-15 цариця зображена з прикрасою на лобі та з 2 уреями замість 2 газелей. За словами єгиптологів, це найдавніше відоме зображення подвійного урея, який згодом стане стандартом усіх королівських регалій. Вчені підрахували, Яхмос Нефертарі зображували з темним кольором шкіри, тобто чорним, у 4 рази частіше, ніж зі світлим, червоним або жовтим. Проте через складність пігментації, про яку я розповідав у першому відео, точну кількість тих чи інших кольорів сказати майже неможливо. В окремих випадках її шкіра також зображена рожевою, золотистою, темно-синьою або темно-червоною. Іноді шкіра Яхмос Нефертарі була блакитною, що є символом родючості, народження, відродження та життя як такого. Цей колір зазвичай використовується для зображення води та небес. У 1981 році єгиптолог Майкл Гіттон звернув увагу на проблему темного кольору шкіри Яхмос Нефертарі. Він назвав це серйозним недоліком в єгиптологічних дослідженнях, що допускає неправильні тлумачення. Він зазначив, що не існує жодного відомого її зображення, виконаного за її життя, де її шкіра зображена чорною. Найраніші зображення з'являються в гробниці TT-161, які були зроблені приблизно через 150 років після її смерті. Інша єгиптологиня Барбара Леско в 1996 році писала, що іноді пізніші покоління зображували Яхмос Нефертарі з чорною шкірою, хоча її портрет на саркофазі має типовий світло-жовтий колір шкіри. У 2011 році Грасієла Гестосу Сінгер зазначила, що чорний або синій колір шкіри є символом її статусу матері Єгипту. Епітет «матір Єгипту» тут використовується як опис богині відродження, оскільки чорний колір асоціюється зі смертю, потойбічним світом, відродженням та родючістю землі Єгипту. Коротше кажучи, ми й досі не знаємо, чи була цариця темношкірою, чи її такою зображували виключно з релігійних причин. Сподіваюсь, колись вчені знайдуть відповіді на ці питання завдяки якимось ДНК-аналізам, і ми дізнаємось правду про цю неймовірну жінку, яка не просто так опинилася у списку богів.
Нехебкао був первісним богом-змієм у давньоєгипетській міфології. Спочатку він вважався злим духом, але згодом став похоронним богом, пов'язаним із загробним життям. Як один із 42 суддів Маат, Нехебкао вважався тим, хто судить душі після смерті та надає їм ка, частину душі, яка відрізняє живих від мертвих. Нехебкао вважався могутнім, добрим та захисним божеством. У пізніх міфах його описували як супутника бога сонця Ра та супроводжуючого померлих фараонів. Оскільки він тісно пов'язаний із богом сонця, його ім'я часто використовували в магічних закляттях для захисту. Також свята, пов'язані з шануванням Нехебкао, широко відзначалися в епоху Середнього та Нового царств. Ім'я Нехебкао має багато варіантів перекладу серед єгиптологів. Серед перекладів згадуються такі, як «той, хто дає ка», «той, хто підкорює духів», «збирач душ», «постачальник добра і їжі» та інші. Також Нехебкао є первісним змієм єгипетської міфології і вважався не лише древнім, але й вічним або хтонічним богом. Хоча його інколи зображували як сина Серкет, Рененунет або Геба, єгиптяни часто вірили, що він просто виник із землі. Згідно з їхніми віруваннями, він жив у великому храмі Галіополя, де також поклонялися Ра та Атуму. Нехебкао – дуже могутнє божество, що, на думку сучасного єгиптолога Річарда Вілкінсона, пов'язано з його демонічним походженням. Демонічним у сучасному трактуванні цього терміну, як ви розумієте. Згідно з міфами, після того, як Нехебкао проковтнув 7 кобр, він став невразливим до будь-якої магії, вогню або води. У ранніх міфах він також демонструє здатність дихати вогнем. Цей бог вперше з'являється в текстах пірамід, де описується як злий, довгий та звивистий змій, що пожирав людські душі в загробному житті. У цьому контексті він був ворогом бога сонця, і Ра змушений був будувати свої човни, щоб за допомогою вітру втекти крізь численні завитки тіла Нехебкао. Пізніше Нехебкао був пошанований серед інших небезпечних богів як один із вже відомих вам 42 суддів суду Маат, де він судив таку частину душі, як її невинність. Відомий професор Вільгельм Макс Мюллер стверджував, що Нехебкао особисто охороняв браму підземного світу. Як бог-змій, Нехебкао також вважався небезпечним, гнівним і страшним демоном. У текстах саркофагів древній бог Атум приклав свій ніготь до нерва у хребті Нехебкао, заспокоюючи таким чином його хаотичну та страхітливу натуру. Після цього Нехебкао перетворюється на доброзичливе божество, яке може бути другом богів та людей. Згодом він перетвориться на слугу і партнера бога сонця Ра та допомагатиме померлим царям, забезпечуючи їх їжею та допомогою у загробному житті. На цій, так би мовити, посаді він набуває все більшої могутності та важливості, зрештою беручи на себе роль Ра як царя неба. Нехебкао з'являється в єгипетській міфології переважно в мирному образі та часто викликається як захисний бог у релігійних ритуалах, амулетах і закляттях. Як бог загробного життя та один із 42 суддів суду Маат, Нехебкао мав значну роль у давньоєгипетських уявленнях про загробне життя. Окрім того, що він охороняв підземний світ, його іноді зображували як особистого охоронця Осіріса. Нагадаю, цей загробний трибунал складався з 42 страшних божеств, які уособлювали всі можливі види зла. І саме перед ними покійний мав довести свою невинність. Нехебкао мав спеціальну роль у перевірці чистоти та безгрішності індивида. Під час похоронних ритуалів він відповідав за шию та горло покійного. Якщо на суді душа визнається невинною, Нехебкао звільняє її від гріхів та забезпечує їжею та питтям. Він також живить померлих за допомогою ка, життєвої сили, яка дозволяє їхнім духам існувати в загробному світі. Імена всіх 42 суддів все ще не визначені вченими, проте Вілкерсон вважає, що серед них були такі значні божества, як бог Ібіс Тот та бог Крокодил Собек, які також можуть вважатися соратниками Нехебкао. Як божество змій, Нехебкао був пов'язаний з великим змієм Апепом, ворогом Ра та втіленням хаосу в єгипетській міфології. І це доволі цікаво, що Нехебкао пов'язаний як з Ра, так і з Апепом, бо це каже нам про його дволику природу. Його також вважали супутником богині Нехметаві, яка була партнеркою бога мудрості Тота. Вона зображувалася як богиня з немовлям на руках та з особливим головним убором у формі систра, давньоєгипетського музичного інструмента. Нехебкао також іноді з'являється як супутник богині скорпіонів Серкет, яка захищала померлих царів та викликалася для лікування від отруєнь та укусів скорпіонів.
У деяких міфах Нехебкау описується взагалі як її син. Він також вважався сином бога землі Геба, що було доволі типовим для єгипетських богів змій, оскільки змії самі по собі асоціювалися із землею. Коли Геб зображувався як його батько, матір'ю Нехебкау вважали богиню врожаю Рененунет, добру змію, яка забезпечувала родючі поля та достаток для живих і підживлювала душ померлих. Образ Нехебкау також з'являється на зображеннях тронів богинь левиць Сехмет та Бастет. Вілкерсон припускає, що така іконографія символізувала його захист над ними. Найчастіше Нехебкау зображували в давньоєгипетському мистецтві, скульптурах і статуетках як антропоморфного змія. Також його часто зображували у вигляді змії з головою сокола, людськими руками та ногами, а також з піднятим фалосом. Таке зображення зустрічається на багатьох гіпоцефалах. Гіпоцефалах? Гіпоцефал – це такий дискообразний об'єкт, який зазвичай виготовлявся з полотна. Його стародавні єгиптяни, починаючи з пізнього царства, клали під голови своїх померлих. Вважалося, що це коло магічно захищає померлого та огортає світлом і теплом його голову, роблячи померлого божественним. Щось дуже схоже на німб. Але повернемось до Нехебкау. Однак у ранніх текстах Нехебкау зазвичай представляли як величезного змія, без чоловічих рук чи ніг, з довгим тілом, яке наче спіраль звивалося у вигляді десятків величезних кілець. У цьому вигляді він часто зображений на боках божественних тронів, символізуючи його захисні якості та могутність. У пізніших періодах він з'являється в напівантропоморфному вигляді, як людина з головою і хвостом змії або змія з людськими руками чи ногами. У цій формі він зустрічається на амулетах, маленьких статуетках і табличках, часто з піднятими руками, що тримають посудини для їжі або напоїв, таким чином відображаючи його функцію в загробному житті. Іноді Нехебкау зображували з двома головами на двох шиях і третьою головою на хвості, підтримуваною фігуркою людини. Єгиптолог Магалі Масьєра припускає, що дві голови можуть символізувати його подвійну природу добра і зла, а також його здатність атакувати одночасно з двох боків. Такі детальні описи його зовнішності були типовими для охоронців підземного світу. Таким чином, померлі могли впізнати Нехебкау після смерті та мали розуміння, з ким вони мають справу та як себе з ним поводити. Іноді Нехебкау зображували з рисами інших демонів-змій, наприклад, з багатьма головами та крилами. Так, на одному з артефактів із Геліополя він зображений як восьмиголовий змій. Його зображення також зустрічалося на амулетах, призначених для захисту від отруєнь, а також укусів змій та скорпіонів. Закляття проти змій були дуже поширеними в єгипетських текстах. Вони зустрічаються в текстах пірамід, текстах саркофагів і в книзі мертвих, поруч із іншими закляттями для відлякування небезпечних тварин. Ціла купа магічних предметів прикрашалися зображеннями доброзичливих божеств, що захищали людство від змій. І от після того, як Нехебкау почали асоціювати з Ра, його ім'я також почали писати на таких предметах. Фестиваль на честь Нехебкау відзначався 32 рази за часів Нового царства, але відомо, що його почали святкувати ще з часів Середнього царства. Точна дата фестивалю спірна, він міг відзначатися через 9 днів після свята Оранки, у перший день першого місяця зимового сезону або під час коронації царя в період ремесідів. Окремі єгиптяни часто святкували цей фестиваль, вживаючи плоди та пироги з так званих харсаїт рослин. Єгиптологи й досі сперечаються, що це взагалі за рослина, тож наразі вона невідома. А ми з вами йдемо далі. Пелікан або єгипетською Хенет – це, як не дивно, богиня пеліканів, яка згадується у текстах пірамід. Зображення пелікан дуже часто можна побачити на стінах гробниць людей, які належали до двору фараона. Пелікан з'являється в царських поховальних текстах епохи пірамід як захисний символ проти змій. Вчений Джордж Гард зазначає, що зображення птаха-пелікана, який падає в Ніл, натякає на те, що Хенет виловлює умовну небезпеку або небезпечні предмети з води у вигляді риби. Це за концепцією схоже на різного роду сітки, які зображені на стінах гробниць та які використовували для ловлі грішників у єгипетському потойбіччі. Дослідники вважають Хенет богинею, оскільки в текстах пірамід її називають матір'ю царя, а у давньому Єгипті цей термін використовували виключно, коли це стосувалося богинь.
Гард також зазначає, що в інших поховальних папірусах пелікан може передбачати безпечну подорож померлого у потойбіччі. Відкритий дзьоб пелікана асоціюється зі здатністю покійного виходити з поховальної камери та потрапляти на сонячні промені. Можливо, єгиптяни проводили аналогію між довгим дзьобом пелікана та шахтою поховальної гробниці. Але це, на мою особисту думку, вже якось сильно притягнуто за вуха. В єгипетській міфології Петбе був богом помсти, якому поклонялися в районі Ахміма, що у центральному Єгипті. Його ім'я перекладається як «небесний ба», що приблизно означає «душа неба» або «настрій неба». Однак Петбе міг бути також і халдейським божеством, привезеним іммігрантами з Леванту, а ранні християни порівнювали Петбе з грецьким богом Кроносом. Пітіс та Піхор були двома братами, синами Купера, які, як вважається, жили поблизу Дендура в Нижній Нубії під час 26-ї династії. Причина їхнього піднесення до статусу малих богів невідома, але ймовірно, що вони загинули у водах Нілу, що пов'язувало їхню долю з образом Осіріса. Важливим фактом є те, що імператор Август побудував на західному березі Нілу невеликий храм на честь цих братів у Дендурі, закріпивши таким чином їхній божественний статус. На деяких дуже малочисленних барельєфах Пітіс та Піхор зображені як молодші божества, що роблять підношення своїй покровительці, богині Ісіді. Птаххотеп, також відомий як Птаххотеп І, був візиром у стародавньому Єгипті наприкінці 25-го, на початку 24-го століття до нашої ери, тобто під час правління 5-ї династії. Йому приписують авторство праці під назвою «Вчення Птаххотепа», одного з перших творів єгипетської мудрості, призначеного для навчання молодих людей правильній поведінці. Птаххотеп був міським адміністратором та візиром за правління фараона Джеткара і Сесі, а його син Ахетхотеп також обіймав посаду візира. Гробниця Птаххотепа розташована в мастабі на півночі Сакари, а саме у мастабі під номером Ді-62. Цікаво, що його онук Птаххотеп Джефі, який жив за правління фараона Унаса, буде так само похований у мастабі свого батька. Взагалі, ця гробниця відома своїми видатними зображеннями, які ви бачите на своєму екрані. Окрім титулу візира, Птаххотеп обіймав багато інших важливих посад, таких як наглядач скарбниці, наглядач писарів царських документів, наглядач зерносховища та наглядач усіх царських робіт. Його мастаба в Сакарі має вхід з південного сходу, прикрашений 2 колонами. Далі йде зала з 2 додатковими кімнатами з обох сторін. У центрі комплексу розташований двір з 10 колонами. На півночі розміщені інші кімнати, одна з яких містить фальшиві двері з Птаххотепом та стіл для жертвопринесень перед ними. Більшість стін мастаби прикрашені рельєфами, з яких збереглися переважно нижні частини сцен, що зображують носіїв дарів. Єдиним членом родини, зображеним у гробниці, є його син Ахетхотеп, а от ім'я дружини, на жаль, не зберіглося. Тривалий час багато дослідників вважали, що Птаххотеп написав першу книгу в історії. Його твір, який я вже згадував на початку, мав назву «Вчення Птаххотепа». Як візир він писав на різні теми, пов'язані з єгипетською мудрістю та літературою. У більшості випадків все це походило від богині Маат, яка була донькою первісного божества і символізувала як космічний порядок, так і соціальну гармонію. Інструкції Птаххотепа були написані як поради для підтримки соціального порядку та етикету. У своїй книзі він давав мудрі поради щодо манер за столом, належної поведінки для успіху у придворних колах, а також поради чоловікам про те, як їм зберегти красу своїх дружин. Птаххотеп також писав про соціальні питання, такі як уникнення сварливих людей і розвиток самоконтролю. Найстаріші копії цього тексту, які збереглися, датуються першим перехідним періодом Середнього царства. Втім, деякі науковці припускають, що книга, можливо, була написана саме у Середньому царстві, а авторство є умовним. Рат або Рат-Тауї – це давньоєгипетська богиня сонця або жіноча сторона бога Ра. Її ім'я Рат і є за великим рахунком жіночою формою імені Ра. Довше ім'я Рат-Тауї означає Рат 2 земель, тобто Верхнього та Нижнього Єгипту.
Згадки про Ра зустрічаються вже під час правління П'ятої династії. Оскільки її ім'я є лише жіночою формою імені Ра, зрозуміло, що вона не існувала незалежно від нього. Пізніше її називали Пані Небес та Володаркою богів, що відображало такі ж самі титули бога Ра. Зображення Рат є дуже рідкісними. Коли її зображували, то це була жінка з коров'ячими рогами, що підтримують сонячний диск на голові, схожий на те, що ми бачимо на голові у Хатхор, яку теж часто вважали дружиною Ра, а іноді його донькою. Одне іншому, як ви вже знаєте, не заважало. Рененутет, також відома як Ернутет, була богинею збіжжя, виноградної лози, харчування та врожаю як такого. Через життєву важливість врожаю люди робили численні жертвоприношення на її честь під час та перед збором врожаю. Спочатку її культ був зосереджений у місті Теренуфіс, де Рененутет зображували у вигляді кобри або жінки з головою кобри. Саме ім'я Рененутет пов'язане з дієсловами «пестити», «годувати» або «виховувати», що пояснює її роль годувальниці, яка дбала про фараона від народження і до самої його смерті. Її також називали господиною провізії, господиною підношень, господиною їжі та тією, що підтримує всіх. Рененутет вважали жіночим аналогом бога долі Шая, до якого ми ще дійдемо у цьому циклі відео. Грецькою мовою її називали Термутіс або Гермутіс, там вона також втілювала родючість полів, причому як рослин, так і самого ґрунту. Окрім титулу захисниці царської влади, вона також асоціювалася зі щастям, молоком та годуванням грудьми. Сцени жертвоприношення Рененутет можна часто побачити на інших малюнках, а саме всередині сцен виготовлення вина. Цікаво, що святилища цієї богині розташовувалися на виноградниках або біля них. Зображення Рененутет часто знаходять у давньоєгипетських кухнях, біля печей, у зерносховищах та підвалах. Ці зображення зазвичай закликали її охороняти запаси їжі від комах, мишей та змій. Тобто вона не просто приносить їжу, але й охороняє її. Образи Рененутет також часто зустрічаються на печатках та крафтових винних пробках. Іноді як богиню харчування Рененутет вважали дружиною бога Собека, який символізував річку Ніл, щорічне розливання якої сприяло родючості ґрунтів. Частіше Рененутет вважалася матір'ю того самого Нехепкау, якого, як ви пам'ятаєте, також зображували як змія. У цьому контексті її чоловіком був бог Геб, який символізував землю. З часом Рененутет все частіше і частіше асоціювалася з богинею Ваджет, могутньою захисницею Нижнього Єгипту та ще однією богинею Коброю. Зрештою, Рененунет була поглинена Ваджет, чий погляд, як вважалося, вбивав ворогів. Саме Ваджет є коброю, яку зображували на коронах фараонів. Ренпет – це слово, яке позначає рік давньоєгипетською мовою. Цей іерогліф символічно зображувався у вигляді богині з пальмовою гілкою на голові. Ця гілка і символізує час. Ренпет часто називали володаркою вічності. Вона також уособлювала родючість, молодість та весну. Цей іерогліф регулярно зустрічається на монументах і документах протягом усієї історії Єгипту. Його писали на початку фраз, що описували роки правління фараона. Решеф, також відомий як Ра-Шап або Решп, це бог, пов'язаний з війною і чумою, якого почали шанувати у сирійському місті Ебла в 3-му тисячолітті до нашої ери. Він був одним із головних божеств місцевого пантеону і мав численні іпостасі. У традиціях Ебла Решеф був пов'язаний з ще однією сирійською богинею на ім'я Адамма, яка вважалася його дружиною. Жителі Ебла ототожнювали його з месопотамським богом Нергалом, ймовірно, через їхню спільну роль божества війни. Я не буду розповідати вам про семітів та Месопотамію, бо там інформації ще на окреме 100-годинне відео. Тим паче, що про Нергала ви і так вже все знаєте з ось цього відео. Нагадаю, наше відео про єгиптян, тож як відносились до Решефа у Єгипті? Зібрати та проаналізувати єгипетські дані щодо культу Решефа є досить складним завданням, оскільки вони здебільшого обмежуються розкиданими поодинокими царськими та приватними монументами. Ймовірно, він був відомий у Єгипті ще за часів 13-ї династії та, можливо, був введений туди гіксосами.
Найстаріше доступне свідчення його присутності в Єгипті – це теофорне ім'я пивовара, який походив з Сирії або Ханаану та жив за часів правління Собекхотепа III. Теофорні імена – це особові імена людей, що містять в собі ім'я Бога, богів або якийсь божественний епітет, типу Теодор, Гавриїл, Ілля, ви зрозуміли. Перші прямі згадки про культ Решефа датуються часом правління Аменхотепа II. Тоді також згадуються й інші північні божества, такі як Хуарун та Астарта. Що цікаво, сам фараон згадує бога Решефа на стелі, знайденій поблизу Великого Сфінкса в Гізі, а також у настінному написі з храму Амона в Карнаці. В іншому написі Аменхотеп описує те, як він перетинає річку Оронт, подібно до Решефа, що ймовірно мало підкреслити його хоробрість і статус великого воїна. Єгиптяни сприймали Решефа насамперед як войовничого бога. Це добре відображено в королівських написах, де часто показано його зв'язок із кінними та колісничними війнами. Однак в особистих посвяченнях він постає як доброзичливе божество, здатне забезпечити здоров'я та добробут. На зображеннях він постає озброєним воїном, але ймовірно ці атрибути мали апотропеїчну функцію, підкреслюючи його здатність перемагати демонів і захищати людей. Вважалося, що його ворогом був демон Акха, який викликав біль у животі. У папірусах, що перераховують богів, які захищають певні частини тіла від отрути, Решефа згадують як захисника кісткового мозку, матки та частини чоловічих статевих органів. У єгипетських джерелах Решеф мав не дуже багато епітетів, найпоширенішим з них є «Великий Бог». Але навіть він не є ексклюзивним для нього та не відображає його особливих якостей. Його також називали тим, хто слухає молитви, цілителем та давачем здоров'я, що відображає його зв'язок із зціленням. За словами дослідниці християни Зіві Кош, як і у випадку з іншими іноземними божествами, єгипетська іконографія Решефа головним чином ілюструвала його функції, а не походження. Проте кілт з китицями, в який вдягнений Решеф на зображеннях, якраз таки вказує на його іноземне походження. Решефа часто зображували як загрозливого бога із піднятою рукою та зброєю. Його атрибути включали щит, лук і стріли, проте, що цікаво, у жодному зі знайдених зображень він не атакує ворогів. Тож таким чином можна зробити висновок про більш захисний, а не ворожий характер цього бога. Решефа могли зображувати або з накладною бородою, як у Осіріса, або з густою натуральною бородою, яка була типовою у зображеннях іноземців. Іноді його також зображували з довгим волоссям, а напис на одному зі знайдених артефактів в Дейр-ель-Медіні зазначає, що він мав гарне обличчя. Серед єгиптян із поки що незрозумілих причин така тварина, як газель, асоціювалася з Решефом. Голова газелі могла зображуватися на білій короні Решефа замість Урея. При цьому газель також слугувала символом бога Шеда, і, можливо, це якось пов'язане одне з іншим, але даних про це немає. Також Решефа пов'язували з кіньми, що ймовірно відображало його військову силу. При цьому зображення Решефа як візничого або вершника, скоріш за все, є виключно єгипетською традицією. Завдяки його войовничій натурі Решефа асоціювали з богами Монту та Сетом. А один із рельєфів у храмі Амона в Карнаці часів правління Аменхотепа II прямо називає його Монту-Решефом, зливаючи цих богів у єдину сутність. Існує також кілька згадок про шанування Решефа як члена тріади, до якої входили боги Мін та Кадеш. Ці три божества зображені, наприклад, на стелі Рамоса, де Решеф виступає як захисник окремих людей. Розкопки виявили сліди поклоніння Решефу в Дейр-ель-Медіні. Багато з його шанувальників у цьому районі були звичайними робітниками. При цьому більшість із них мали єгипетські імена, що вказує на те, що вони не були іноземцями. Це обумовлено тим, що на місці виявлено 12 стели з його ім'ям, які належали до сфери домашнього культу декількох родин серед працівників. Сатет або Сатіс, як її називали стародавні греки, була богинею Верхнього Єгипту. Разом із Хнумом і Анукет вона утворювала Елефантинську тріаду. Елефантина – це острів-місто на Нілі, відоме своїми цінними археологічними знахідками. Елефантина вважалась священним місцем саме Хнума, бога Деміурга з баранячою головою. Він управляв водами Нілу, які витікали за віруваннями стародавніх єгиптян із печер, розташованих під цим островом. А от Сатет, як захисниця південного кордону Єгипту з Нубією, уособлювала щорічну повінь Нілу та
та паралельно виконувала функції богині війни, полювання і родючості у цій місцині. Сатет часто ототожнювали з Ісідою та Сопдет, богиною яскравої зірки Сіріус, яку єгиптяни пов'язували з початком розливу Нілу. У грецькій традиції вона прирівнювалася до Гери та Юнони. Її культ зародився у Верхньому Єгипті. Перші згадки про цей культ знайдено на посудинах під ступінчастою пірамідою Саккари. Пізніше у текстах пірамід вона буде зображена як та, що очищає тіло покійного фараона водою з 4 глеків, наповнених із джерел навколо Елефантини. Як богиня війни, Сатет захищала південні рубежі Єгипту, знищуючи ворогів фараона своїми гострими стрілами. А у ролі богині родючості вона виконувала бажання тих, хто шукав любові та сексу. Спочатку Сатет була пов'язана з фіванським богом Монту, але пізніше замінила собою іншу богиню на ім'я Хекет, яка супроводжувала Хнума, хранителя витоків Нілу. Їхньою дитиною стала Анукет, богиня Нілу та одна з головних божеств єгипетського пантеону. Після ототожнення Хнума з Ра, Сатет іноді виступала в ролі ока Ра, замінюючи собою Хатхор. Сатет зазвичай зображували жінкою в сукні-футлярі, яка носить на голові хеджет – білу корону Верхнього Єгипту з рогами антилопи. Іноді її малювали з луком і стрілами, ангхом або скіпетром у руках чи з глеками, сповненими води. Також вона могла поставати у вигляді антилопи. Її символами була стріла, стрімка річка та потоки води. Сах – це бог, який уособлював собою сузір'я, що включало зірки сучасних Оріона та Зайця. Його супутницею була Сопдет, богиня зірки Сіріус, про яку ми поговоримо наприкінці цього відео. Згодом Сах буде асоційований з більш важливим божеством, а саме Осірісом, а Сопдет із його супутницею Ісідою. Сах часто згадувався як батько богів у текстах пірамід Старого Царства. Тоді вважалося, що після смерті фараон відправляється у сузір'я Оріона. У давньоєгипетській міфології та астрономії планета Меркурій давньоєгипетською Себех вважалася зіркою Сета, брата Осіріса. Згодом цю планету також асоціювали з богом Тотом, якого греки ототожнювали з Гермесом. Тут варто пояснити, як так сталося. Існує така собі книга Нут, оригінальна назва якої звучить як «Основи руху зірок». Це збірка давньоєгипетських астрономічних текстів, які також охоплюють різні міфологічні сюжети. Ці тексти зосереджуються на циклах зірок, рухах місяця, сонця та інших планет. Таку назву книга отримала завдяки богині неба Нут, яка наче схиляється над землею та являє собою небесну сферу в деяких примірниках цього тексту. Так ось у планетарному розділі книги Нут зазначається, що під час заходу сонця роль зірки Сета могли виконувати лише планети Меркурій або Венера. Однак Венера була визначена як зірка одного з головних богів Єгипту – бога Бенну, а значить залишається Меркурій, тобто Себех, який і являє собою зірку Сета. У главі 136 Книги мертвих, як і в текстах саркофагів Середнього царства, згадується символ зіркової драбини, яку померлий використовує, щоб дістатися до Себега. Ці астрономічні та міфологічні уявлення відображають особливу роль Себега як небесного об'єкта. Ця планета або бог пов'язував божественний порядок із планетарними явищами в уявленні стародавніх єгиптян. Себіумекер – головний бог родючості та творення в міфології Нубії, якого переважно шанували в стародавньому місті Мероe у Куші. Його також вважали охоронцем дверей, адже статуї цього бога часто знаходять біля входів у храми. Себіумекер має багато спільного з єгипетським богом Атумом, але з характерними нубійськими рисами. Стародавньою мероїдською мовою його ім'я ймовірно звучало як Сабомакал, яке в єгипетській мові трансформувалося у Себіумекер. Незважаючи на його нубійське походження, культ Себіумекера включав багато єгипетських символів та легенд. Його часто зображували з подвійною короною, накладною бородою, вдягненого у кілт та тоніку. При цьому великі вуха бога вважалися ознакою його важливості. Його партнером або, можливо, братом вважався бог Аренснуфіс, про якого я розповідав у першій частині циклу відео про Єгипет. Їхній зв'язок нагадує єгипетську міфологічну пару Сета та Осіріса.
Одне із зображень Себіумекера, а саме голову, зроблену з піщаника без підпису, було знайдено в Мерое. Ця голова має подвійну корону з уреєм і поєднує єгипетські та нубійські риси. Що цікаво, але культ Себіумекера зберігає важливість навіть у сучасній культурі. Він навіть з'являється як божество у відеогрі «Цивілізація 6» у сценарії під назвою «Дарунки Нілу». Себіумекер був не лише богом родючості, а й особленням переходу та зв'язку між світами, що робить його значущою фігурою в міфології стародавньої Нубії та Єгипту також. Сет – це ще одне ім'я вже відомого вам бога з вовчим обличчям – Вепвавета. Але це слово найбільш відоме через його прив'язку до одного зі стародавніх фестивалів. Фестиваль Сет, також відомий як Геб-Сет або Свято Хвоста, був стародавнім єгипетським ритуалом, який святкував тривале правління фараона. Назва фестивалю походить від імені того самого єгипетського бога Вовка, одним із варіантів імені якого був Вепвавет, а другим – Сет. Неофіційна назва Свято Хвоста пов'язана з хвостом тварини, який у ранніх періодах єгипетської історії прикріплювала до одягу фараона. Цей хвіст, можливо, був залишком стародавнього церемоніального вбрання, зробленого з цільної шкіри тварини. Існує теорія, що спочатку фестиваль Сет міг замінити ритуал вбивства фараона, який через свій похилий вік або стан здоров'я не міг ефективно керувати країною. Згодом фестиваль став ювілейною подією, яку відзначали після 30 років правління фараона, а потім кожні 3-4 роки. Основна мета фестивалю полягала у зміцненні авторитету фараона та підтвердженні ідеології держави. Фестиваль включав складні храмові ритуали, процесії, жертвоприношення та акти релігійної відданості. Одним із центральних елементів було символічне підняття так званого джеда – стовпа, що символізував силу, потужність і довговічність правління фараона. Цікаво, чи не звідси йде назва джедаїв, які використовували світові мечі, які теж можна розглядати як умовні стовпи. Але це, мабуть, маячня, яку я сам собі вигадав. Також під час фестивалю фараон підтверджував своє панування над Верхнім та Нижнім Єгиптом. Фараони, які помирали до свого 30-річчя, задовольнялися лише обіцянками мільйонів подібних фестивалів у загробному житті. Фестиваль Сет став символом сили, довговічності та божественної влади фараона. Цей ритуал відігравав ключову роль у підтриманні ідеології стародавнього Єгипту, забезпечуючи фараону підтримку богів і підданих на троні. Секер, або в грецькій транскрипції Сохаріс, давньоєгипетський бог соколів та яструбів, а також покровитель некрополя Мемфіса. Таким чином, Секер вшановувався не тільки як захисник живих, але й як бог мертвих. Значення імені Секера остаточно не встановлене, але в текстах пірамід єгиптяни пов'язували його з криком Осіріса до Ісіди «Сікрі! Поспішай до мене!». Іншим тлумаченням є слово «скр», що може означати «очищення рота». У підземному світі Секер тісно асоціювався з богом-творцем Птахом і богом мертвих Осірісом. У пізніші періоди цей зв'язок об'єднався в трійцю – Птах, Секер, Осіріс. Секера зазвичай зображували у вигляді муміфікованого сокола або яструба. Іноді на зображеннях він постає у вигляді кургана, з якого видніється та сама голова сокола. Його також зображували на човні Хенну, таких собі санях, пристосованих для пересування піщаним некрополем. Секера також часто зображували з посохом Вас, що був символом влади. У книзі підземного світу Нового царства Амдуат він зображений стоячи на спині змія між двома розпростертими крилами. Це прояв свободи, який передбачає його зв'язок з Воскресінням або з транзитом мертвих до підземного світу. А от регіон підземного світу, який пов'язують із Секером, розглядався як дуже складна, засипана піском місцевість під назвою Імхет. Пересуватися цією місцевістю, навіть будучи мертвим, було дуже складно. Можливо, через зв'язок із Птахом Секер мав стосунок до ремесел і мистецтва. У книзі мертвих йдеться, що він створював срібні чаші, а в Танісі було знайдено срібний саркофаг фараона Шешонка II, прикрашений символікою Секера. Центром поклоніння Секеру було місто Мемфіс, а фестивалі на його честь проводилися 26-го дня 4-го місяця сезону Ахет, тобто навесні. Під час святкувань віряни займалися обробкою ґрунту та випасом худоби, що свідчить про можливий зв'язок Секера із сільським господарством.
Учасники ритуалів носили намиста з цибулі, яка використовувалася при бальзамуванні. Вона маскувала запах тіла, а значить була пов'язаною із секером напряму. Також у рамках фестивалів проводили обряд плавання статуї секера на човні Хенну, носова частина якого мала форму орікса – це такий вид антилопи. У давньоєгипетському міфі, про який я вже багато разів згадував, а саме у подорожі Ра, секер керує п'ятим царством ночі. Його завданням було карати душі грішників, кидаючи їх у кипляче озеро. Секер був багатогранним божеством, яке поєднувало аспекти смерті, відродження, ремесла та природи. Його культ підкреслював важливість циклів життя та взаємозв'язок між світом живих і мертвих у давньоєгипетській культурі. Сепа, бог багатоніжок, був захисним божеством родючості, чий культ виник ще в додинастичний період Єгипту. Це дуже давнє божество, давнє навіть для стародавнього Єгипту. Просто нагадаю, що додинастичний період – це приблизно 8 тисяч років тому, друзі. Майте це на увазі. Через те, що багатоніжки дуже часто є отруйними, вважалося, що Сепа має владу над іншими отруйними істотами, зокрема зміями та скорпіонами, а значить його можна було закликати для захисту від їхніх укусів. Давні єгиптяни помітили, що комахи їдять тіла мертвих людей та тварин, а багатоніжки полюють на цих самих комах. Таким чином, єгиптяни почали вважати, що багатоніжки захищають мертвих. Крім того, багатоніжки часто з'являлися поряд з дощовими хробаками, які, як відомо, покращують родючість ґрунту. Це, у свою чергу, також зумовило зв'язок Сепи з родючістю. До речі, невідомо, чому багатоніжки повзають поряд з хробаками, можливо, це їхні друзі чи типу того. Хто з вас в темі та шарить у комахах, пишіть щось на цю тему у коментарях. Сепу шанували ще з часів стародавнього царства. Він мав власний храм у Геліополі та був пов'язаний із захистом муміфікованого тіла Осіріса. Сепу зазвичай зображували у вигляді мумії з двома антенами багатоніжки. Іноді йому малювали голову осла, можливо, для відображення зв'язку з добривом. Бо, як відомо, екскременти осла часто використовувалися для підвищення родючості ґрунту. Сепа був уособленням захисту та родючості, що робило його важливим елементом єгипетської культури. Його шанували під час свят, а 14 січня за нашим з вами календарем відзначали особливий день багатоніжки. Це підкреслювало його роль як захисника від злих сил і символу життєдайної сили. Серапіс або Сарапіс – це греко-єгипетський бог. Це синкретичне божество, створене на основі культу єгипетських богів Осіріса та Апіса. Його культ отримав значну популярність у 3 столітті до нашої ери за наказом грецького фараона Птолемея І Сотера. Ця ініціатива була частиною політики об'єднання грецьких і єгипетських підданих Птолемейського царства. Культ Серапіса поширювався за підтримки наступних Птолемеїв, а в Римській імперії його популярність зросла ще більше. У храмах поза Єгиптом Серапіс часто замінював Осіріса як супутника богині Ісіди, а ще, окрім єгипетських коренів, Серапіс отримав риси інших богів. Таким чином, свої хтонічні сили він отримав від грецьких Аїда та Деметри, а доброзичливість взяв у Діоніса. Греки, які не шанували зооморфних зображень богів, обрали саме антропоморфну статую в грецькому стилі для свого ідола Серапіса. Його зображували як грецького чоловіка, але з єгипетськими елементами, поєднуючи іконографію цих двох великих культур. А це, у свою чергу, символізувало як грецький достаток, так і єгипетське воскресіння. Птолемей І встановив цю культову статую Серапіса в Олександрії, де Серапіс зображувався у вигляді Аїда або Плутона, володарів грецького підземного світу. Він сидів на троні з Модієм, символом підземного світу, на голові. Модій – це давньоримська міра об'єму рідини та сипких речовин. Зазвичай ним вимірювали саме збіжжя. Один модій дорівнював 8,754 тисячних літра. У руках Серапіс зазвичай тримав скіпетр, а біля його ніг розташовувався Цербер, охоронець воріт підземного світу. У підніжжі статуї часто зображували змію, тобто Урей, символ єгипетської влади. Серапіс став символом об'єднання культур, а його культ відігравав важливу роль у релігійному житті як Єгипту, так і Священної Римської імперії.
Серет – це давня богиня-левиця, яку колись шанували в Лівії, а згодом і в Єгипті. І хоча багато деталей про неї залишаються загадкою, сучасні наукові дослідження починають проливати світло на вплив і риси цієї забутої всіма богині. Ми нагадаємо, походження Серет таке ж загадкове, як і міражі в пустелі. Вона тісно пов'язана з віруваннями корінних народів Північної Африки, берберів та культурним впливом древніх середземноморських цивілізацій. Нечисленні згадки та археологічні знахідки вказують на те, що культ Серет, можливо, виник із поклоніння природі, зокрема незламному духу левиці. Її часто зображували з величною головою левиці та тілом жінки. Така іконографія символізує подвійність її сутності, ніжність і силу. І що цікаво, найбільш конкретні докази існування Серет походять не з Лівії, а з текстів сусідніх цивілізацій, в тому числі і єгипетської. Завдяки активній торгівлі та кочівному способу життя древніх племен вплив Серет, ймовірно, поширився Середземномор'ям, залишивши сліди в інших культурах. У самій же Лівії її історія здебільшого прихована пісками часу, очікуючи, коли археологи розкриють ці таємниці та поділяться ними з нами. Серет могла уособлювати собою як велич природи, так і життєвий цикл. Її образ левиці символізував материнство, захист і мисливську майстерність – важливі аспекти для племен, які потребували сильної та турботливої фігури, як свого небесного покровителя. Цікаво те, що у Єгипті, як ми вже з вами знаємо, левиці та леви зазвичай уособлюють собою силу та міць. А тут, бачите, материнство та захист, бо левиці дуже завзято дбають про своїх малюків. В історичному контексті Серет, ймовірно, виконувала роль охоронниці. Її образ могли використовувати для захисту від небезпеки та забезпечення успіху в полюванні чи війні. Сучасні ж інтерпретації надають Серет ширший сенс. Її розглядають не тільки як фігуру давніх вірувань, але й як символ забутої історії та втраченої жіночої сили. Вона закликає нас зануритися в багатство давньої культури народів, які ще не повністю досліджені. Серкет – це богиня зцілення отруйних укусів у єгипетській міфології, яка спочатку вважалася втіленням Скорпіона. Її божественна родина достеменно невідома, але в деяких джерелах її називають дочкою богині Нейт і бога Хнума, а також сестрою Собека та Апепа. Ім'я Серкет описує властивість укусу Скорпіона викликати параліч і перекладається як «та, що стискає горло». Водночас воно може означати «та, що дозволяє дихати», що відображає її здатність не лише жалити грішників, але й лікувати укуси скорпіонів, отруйних змій тощо, та зцілювати таким чином людей. У мистецтві стародавнього Єгипту Серкет зображували у вигляді скорпіона з головою жінки або жінки зі скорпіоном на голові. Попри відсутність храмів, присвячених їй, вона мала численних жерців у різних громадах. Одним із найбільш небезпечних скорпіонів є пустельний скорпіон, який проживає у Північній Африці, і його укус може бути смертельним. Через це Серкет була дуже важливою богинею і навіть вважалася покровителькою фараонів. Її асоціація з ранніми правителями, такими як Скорпіон І та Скорпіон II, вказує на її роль як їхньої захисниці. Як богиня-захисниця від отрут, Серкет допомагала богам у боротьбі з Апепом, великим зловісним демонічним змієм. Вона зображувалася як охоронниця Апепа, коли змій був захоплений та знешкоджений. Через те, що змії та скорпіони несли з собою смерть, Серкет також стала покровителькою мертвих. Її пов'язували з охороною шат для муміфікації та з глеками-канопами, які зберігали саме кишківник. Пізніше цей орган уособлював собою Хебек-Сенуф, один із 4 синів Гора, про якого я вже розповідав у першому відео. Також Серкет тісно асоціювалася з богинями Нейт, Ісідою та Нефтидою, які виконували схожі функції. Ну і так, зрештою, культ Ісіди став настільки домінантним, що Серкет почали вважати лише аспектом цієї величної богині. Деякі дослідники припускають, що образ піщаного скорпіона, який приписують Серкет, може бути помилковою інтерпретацією. Ймовірно, її пов'язували не з наземним скорпіоном, а з водяним скорпіоном, який дихає під водою. Це пояснювало б її ім'я як тієї, що дає дихання. Серкет була не лише богинею отруйних істот, але й символом зцілення та захисту.
Її образ поєднував у собі небезпеку і милосердя, а її культ хоч і не залишив великих храмів, але мав глибокий вплив на життя стародавніх єгиптян. Її історія нагадує про складну взаємодію людини з природою та віру у вищі сили, здатні як знищувати, так і рятувати. Сефхет-Абві, також відома як Сешат, була богинею письма, знань і бібліотек у міфології стародавнього Єгипту. Її шанували як покровительку письма, освіти та папірусів, бо саме це сприяло збереженню знань для майбутніх поколінь. У багатьох зображеннях Сефхет-Абві представлена як донька бога мудрості Тота і богині істини Маат. Такий зв'язок підкреслював її важливість у світі знань і справедливості. Сефхет-Абві легко впізнати за її унікальними священними символами, а саме шкірою леопарда, яка асоціювалася з духовною силою та знанням, табличкою та стилусом, що символізували її роль як покровительки письма, та зіркою на головному уборі, яка вважалася її особливим знаком і уособлювала ідею космічного порядку та знання. Як богиня бібліотек, Сефхет-Абві відігравала важливу роль у збереженні інформації. Єгиптяни вірили, що вона керувала веденням літописів, записами важливих подій і будівельними розрахунками. Завдяки їй можна було організувати та упорядкувати знання, такі необхідні для процвітання цивілізації. Інколи ім'я Сефхет-Абві використовували як епітет Сешат, ще одного аспекту цієї богині. Давайте про неї і поговоримо. Сешат – це ще одна давньоєгипетська богиня письма, мудрості та знань. Але про неї нам відомо набагато більше, ніж, скажімо, про Сефхет-Абві. З давньоєгипетської її ім'я Сешат буквально означає «жінка-писар». Сешат була донькою Тота, бога мудрості та письма, і її шанували як винахідницю писемності як такої. Сешат виконувала функції божественної писарки та хранительки записів. Її вважали богинею наук, архітектури, астрономії, будівництва, математики та геодезії. Однією з її ключових ролей в усвідомленні єгиптян було допомагати фараонам у важливих ритуалах, таких як натягування шнура. Ця церемонія була пов'язана з закладенням фундаментів храмів та інших сакральних споруд, забезпечуючи таким чином точність їхніх розмірів та відповідність священним орієнтирам. Уявіть це як умовний лазерний нівелір, яким вимірюють рівність стіни сучасні будівники. Але єгиптяни вже ж не використовували лазер. Вони використовували або довгу мотузку, або шнур. А звідси і назва – натягування шнура. Жерці, які виконували ці функції від імені Сешеф, мали вищу посаду наглядачів, які слідкували за виконанням робіт. Ці жерці майже завжди були навчені математиці та іншими пов'язаними з архітектурою знаннями. Сешат також відома як володарка будівельників, яка допомагала їм створювати креслення для будівництва храмів та святилищ. Окрім всього сказаного вище, Сешат брала участь у багатьох інших важливих подіях за часів правління фараонів. Наприклад, процесія коронування. Вона надихала авторів промов фараонів під час їхнього вступу на престол. Також Сешат відповідала за деякі військові здобутки, такі як затвердження та опис інвентаря полонених ворогів та здобутих під час рейдів та воєн багатств. Також вона брала участь у вже відомому вам фестивалі Сед. Під час цього ювілейного фестивалю, що відзначав 30-річчя правління фараона, Сешат фіксувала роки правління та ювілеї на листках дерева і шед. Сешат також вважалася володаркою дома книг. Її жерці доглядали за бібліотеками, де зберігалися найважливіші знання та магічні заклинання. У мистецтві Сешат часто зображували у вигляді жінки з семипроменевим знаком або зіркою над головою. Що символізує цей знак, нам невідомо, але він став основою для її альтернативного імені – Сефхет-Абві, що означає «семирога». Про Сефхет ми тільки що з вами розмовляли. Вона тримала пальмову гілку, на якій вирізблювала насічки для підрахунку часу, відведеного фараону для перебування на землі. Одяг Сешат зазвичай був прикрашений візерунком леопардової або гепардової шкури. Це асоціювалося з зірками та нічним небом, символами вічності, а також зі зв'язком із поховальними обрядами. Доволі романтичне порівняння шкури гепарда та леопарда з зірковим небом, яке мені навіть на думку не спадало.
Нескладно здогадатися, що Сешат також тісно пов'язана з Тотом, богом часу, письма та мудрості. Їхні функції часто перепліталися, і в різних джерелах Сешат називають його сестрою, дружиною або донькою. Вважається, що Сешат винайшла письмо, а Тот передав його людям. Так чи інакше, але Сешат майже не згадують поза її офіційною роллю писарки та хранительки знань. Вона не мала власного великого храму або культу, але її роль у єгипетській культурі була важливою для розвитку письма, науки та архітектури. Все ж таки вона мала жерців, мала поклоніння, але не таке велике, як у головних богів. І хоча її красиве ім'я не таке відоме, як імена інших єгипетських богинь, її вплив залишився в історії як символ освіти, знань і точності під час будівництва. І я хочу, щоб у вашій уяві Сешат продовжила бути безсмертною, уособлюючи вічний зв'язок між знанням, часом і космічним порядком. Бо боги безсмертні лише тоді, коли ми про них пам'ятаємо. Сіа або Саа – це давньоєгипетський бог, який уособлював собою сприйняття та інтелект. У космогонії Геліопольської Енеади він символізував силу розуміння, а у мемфіській космогонії його порівнюють із життєвою енергією серця бога Птаха. Тобто це менш відомий бог, який живить серце іншого бога та наче існує всередині цього серця. В цілому Сіа персоніфікував розум і пізнання, він мав зв'язок із письмом і часто зображувався у людській формі, тримаючи сувій папірусу. Цей папірус вважався символом інтелектуальних досягнень та знань. Увага, графічний контент, приберіть дітей від екрана. Згідно з міфологією, Сіа народився з крові, що крапала з фалоса бога сонця Ра. Все, можете повертати дітей до екрану. У часи Старого Царства його часто зображували поруч із Ра, праворуч від Бога, де він і тримав свій священний папірус. У текстах вже Нового Царства Сіа зображений на сонячній барці під час її нічної подорожі через Дуат. Його супутниками були Ху, бог творчого вислову, та Хека, бог магії. Разом вони вважалися особливими силами, які мали допомагати творцю в його роботі. На відміну від Хеки, який мав свій власний культ, Сіа не мав спеціальних храмів або посвячених йому обрядів. Його шанування обмежувалося участю в ритуальних і космічних текстах, де він був одним із допоміжних божеств Ра. Сили інтелекту та сприйняття є ключовими аспектами єгипетської космогонії, які підкреслювали важливість розуму під час створення та підтримки гармонії світу. Тож цей бог теж не має бути забутий. Сопду, також відомий як Септу, це давньоєгипетський бог, пов'язаний із небом і східними кордонами Єгипту. Він був чоловіком богині Хенсіт. Як бог неба, Сопду асоціювався з богом Сахом, персоніфікацією сузір'я Оріона, про якого я вже розповідав у цьому відео, та богинею Сопдет, уособленням зірки Сіріус, про яку ми будемо говорити далі. Як покровитель східних кордонів, Сопду захищав єгипетські поселення та допомагав фараону утримувати контроль над іноземними населеннями цих регіонів. Його називали владикою Сходу, а головний культовий центр розташовувався у східному номі Нижнього Єгипту, який і називався Пер-Сопду, тобто місце Сопду. Також цього бога шанували в єгипетських поселеннях на Синайському півострові, зокрема біля відомих майже всім єгиптологам копалень бірюзи в Серабіт Ель-Хадімі. Саме там добували цей чудовий мінерал, який потім використовувався у ювелірних виробах та іншій коштовній продукції для фараонів. Ім'я Сопду у текстах пірамід згадується як ім'я захисника зубів померлого фараона. Сопду зазвичай зображувався соколом, який сидить на релігійному штандарті. Він часто носив корону з двома пір'їнами на голові та тримав батіг. У своїй ролі захисника кордонів він іноді поставав як воїн з Близького Сходу, озброєний сокирою або списом і одягнений у фартух Шемсета. Сопду уособлював захист і порядок кордонів Єгипту, одночасно підкреслюючи свій зв'язок із небесними явищами. Його культ залишив помітний слід у релігійному житті регіонів, над якими він мав контроль, зокрема на східних територіях та на Синаї. Сопдет була богинею та уособленням яскравої зірки Сіріус.
Греки називали її Сотіс, і згодом вона буде ототожнена з Ісідою як богинею та з Анубісом як богом. Ім'я Собдет у перекладі може означати трикутник або гостра. Через відсутність запису голосних у ранньоєгипетській писемності точна вимова її імені залишається невідомою. На ранніх етапах єгипетської цивілізації схід зірки Сіріуса на небі передвіщав щорічне затоплення Нілу, що відігравало ключову роль у землеробстві та процвітанні всього регіону. Ця подія стала основою для святкувань так званого Вепренпет – єгипетського Нового року. Собдет шанували як богиню родючості, що приносила благословення на землю разом із водами Нілу. У стародавньому царстві вона була не тільки важливою богинею, пов'язаною з розливом Нілу, але й була психопомпом, який проводжав померлих фараонів через дуат. Нагадаю, що психопомп не має нічого спільного з психами або помпами. Це істота, дух або божество у багатьох релігіях світу, в обов'язки якого входить супровід душ померлих із землі в загробне життя. В їхні обов'язки не входить суд над померлими, але саме вони забезпечують їм безпечний перехід. Психопомпи доволі часто зображуються на творах похоронного мистецтва будь-яких релігій, але єгиптяни, мабуть, були одними з перших. У середньому царстві Собдет здебільшого виступала як мати та годувальниця, а в птолемейський період була майже повністю поглинута Ісідою. Як я вже згадував вище, Собдет була дружиною Саха, персоніфікованого сузір'я Оріона, що розташоване поряд із Сіріусом. Їхнім сином вважався вищезгаданий бог Собду, владика Сходу, який відповідно уособлював собою Венеру. Собдет зазвичай зображували у вигляді жінки з п'ятикутною зіркою на голові або у схожому на богиню Сатет головному уборі з рогами. У греко-римський період Сіріус під впливом європейських уявлень називали собачою зіркою, бо він входив у сузір'я Великого Пса. Через це Собдет іноді зображували у вигляді великого собаки або жінки, яка сидить верхи на собаці. З часів Середнього царства Собдет іноді виступала в чоловічій формі як бог, що підтримує небо разом із Нут та Хатхор. А у греко-римську епоху Єгипту чоловічий образ Собдет асоціювався з Анубісом, божеством з головою пса. Собдет займала центральне місце в уявленнях про космос, родючість та періодичність життя. Її культ підкреслював зв'язок між небесними явищами та земними процесами, такими як розлив Нілу, і відображав глибоку залежність давньої єгипетської цивілізації від природи та зірок. Та-Біджет – давньоєгипетська богиня, яка уособлювала силу та захист. Вона відома як супутниця Гора, одного з найважливіших богів єгипетського пантеону. Та-Біджет є ще однією богиною-скорпіоном, чия кров, що пролилася, коли Гор розірвав її дівочу пліву, вважалася цілющою та здатною нейтралізувати отрути. Цей аспект робив її особливо важливою в контексті магії та зцілення. А вже ж Та-Біджет, як богиня-скорпіон, може мати і має зв'язок із Серкет. Існує припущення, що обидві богині виконували схожі функції, символізуючи захист та зцілення. На цьому з Та-Біджет все, а далі у нас Таверет. І це надовго. У релігії стародавнього Єгипту Таверет, яка має ще як мінімум 7 імен, є захисною богинею народження та родючості. Її ім'я перекладається як «велика» або «та, що є великою». Це був епітет, адресований іншим небезпечним божествам, від яких вона мала захищати єгиптян. Зазвичай Таверет зображували у вигляді бегемота жіночої статі, який стоїть на двох ногах. Вона має левові лапи, жіночі груди, а також спину та хвіст нільського крокодила. Вона також носила титули, такі як «Володарка небес», «Пані горизонту», «Та, що відводить воду», «Пані чистої води» та «Володарка дому народження». Археологічні знахідки свідчать, що бегемоти населяли Ніл ще до початку раннього династичного періоду, тобто до 3000 років до нашої ери. Їхня агресивна поведінка викликала у єгиптян водночас страх і захоплення. Бегемотів чоловічої статі часто пов'язували з хаосом і знищували під час царського полювання. Це підкреслювало божественну силу фараона, який, так би мовити, знищує хаос. Натомість самки-бегемоти уособлювали захисних божеств, оскільки оберігали своє потомство. Амулети із зображеннями самок-бегемотів датуються ще додинастичним періодом і залишалися популярними аж до греко-римського періоду Єгипту.
З ідеологічного погляду Таверет тісно пов'язували з іншими подібними богинями, такими як Іпет, Рарет і Хеджет. Деякі дослідники вважають, що ці богині були аспектами одного й того ж божества через їхню спільну роль як захисниць домашнього життя. Докази існування культу богинь-бегемотів датуються часами Стародавнього царства і відображені у текстах пірамід. У заклинанні 269 згадується богиня Іпет, і це яскраво підкреслює її роль у турботі та вихованні. У тексті говориться, що померлий фараон буде пити біле, сяюче, солодке молоко богині, підіймаючись на небеса. Як материнські божества, ці богині виконували функцію опікунок і захисниць єгипетського народу, причому як царської родини, так і звичайних людей. Лише за часів Середнього царства Єгипту, тобто близько 2055–1650 років до нашої ери, Таверет почала набувати більшого значення як об'єкт релігійного поклоніння. Її зображення прикрашали магічні предмети, серед яких особливе місце займали так звані жезли або ножі, вирізблені з кликів бегемота. Ці предмети, ймовірно, якось використовувалися в обрядах, пов'язаних із народженням і захистом немовлят. Подібні зображення також зустрічаються на дитячих чашах для годування, що ще раз підкреслює важливу роль Таверет як богині-опікунки новонароджених дітей. Як я згадував раніше, народити дитину у стародавньому Єгипті було дуже складною задачею. Часто це закінчувалося смертю як дитини, так і матері. І саме тому ці богині мали доволі яскраві культи поклоніння. Проте у цей період за часів Середнього царства вона також виконувала роль похоронного божества. Це підтверджується поширеною практикою розміщення в гробницях і храмах статуеток бегемотів, прикрашених болотними рослинами. Деякі вчені вважають, що ця традиція символізувала допомогу богинь-бегемотів у процесі відродження після смерті, так само, як вони сприяли народженню на землі. Зі зростанням популярності набожності за часів Нового царства, це близько 1550–1069 років до нашої ери, домашні божества, такі як Таверет, почали відігравати ще важливішу роль. Її зображення знаходять на різних предметах побуту, що підкреслює її центральну роль у повсякденному житті єгипетських родин. Також у цей період її роль похоронного божества ще більше посилилася, оскільки її почали вважати не лише богинею, яка дарує життя, але й богинею, яка його відроджує. Різні міфи підтверджують її здатність сприяти переходу померлих у загробний світ та описують її як дбайливу володарку чистої води. Варто зазначити, що Таверет та інших бегемотоподібних богинь родючості та пологів не слід путати з Амміт, ще однією богинею-бегемотом, яка здобула популярність у Новому царстві. Про неї я багато розповідав у першій частині циклу, раджу всім подивитись, думаю, вам сподобається. У Птолемеївський і римський періоди, це близько 332 року до нашої ери – 390 рік вже нашої ери, Таверет все ще зберігає центральну роль у повсякденному житті єгиптян. Тоді у Карнаці було зведено храм, присвячений іншій богині, а саме Іпет. Вважалося, що цей загадковий храм ставав свідком щоденного народження бога сонця від богинь-бегемотів, які там мешкали. Сонячного бога, тобто Амона-Ра, у цей час уявляли як такого, що мав кілька божественних матерів, і Таверет разом з іншими бегемотоподібними богинями була включена до цієї групи. Образ Таверет також з'являвся на зовнішніх стінах храмів, присвячених іншим божествам, завдяки її захисній здатності відганяти злі сили. Поза як за межами храмів культ цих богинь у домашньому житті залишався сильним, амулети з їх зображеннями також досягли піку популярності у цей час. Варто сказати, що хоча Таверет часто зустрічається на ритуальних об'єктах Середнього царства, богині-бегемоти не відігравали значної ролі в центральній єгипетській міфології аж до Нового царства. У цей період Таверет фігурує в деяких версіях популярного та широко поширеного міфу про Око Ра. Як ви вже знаєте, у цьому міфі Око Ра злиться на свого батька та тікає до Нубії в образі левиці. Після остаточного повернення Ока Ра до Єгипту воно приймає форму бегемота, ймовірно Таверет, і як наслідок викликає розлив Нілу. Цей міф демонструє основну функцію Таверет як богині родючості та омолодження. Деякі вчені вважають, що її роль у розливі Нілу є однією з причин, чому їй дали епітет володарка чистої води.
У Новому царстві образ Тавера часто використовувався для зображення північного сузір'я. Цей образ зафіксовано на кількох астрономічних малюнках у гробницях, зокрема в гробницях відомого радника фараона Хетшепсута на ім'я Сененмут та фараона Сеті І в Долині царів. Образ Таверет як астральної богині майже завжди зображується поруч із переднім копитом бика, що асоціюється з єгипетським богом хаосу Сетом. Зв'язок між цими двома образами описується в книзі «Дня і ночі», і хоча в цьому тексті бегемотоподібна богиня ідентифікується як Ісіда, а не Таверет, це було звичайним явищем у всі наступні періоди існування регіону. Річ у тому, що коли верховні богині, такі як Ісіда, Хатхор або Мут, брали на себе роль захисниць, вони часто набували форми саме Таверет, фактично стаючи таким чином проявом цієї менш відомої богині. Таверет поступово набуватиме рис цих вищих богинь і часто зображуватиметься сонячним диском Хатхор на голові. Таверет згадується і в інших міфах пізнього періоду. На знаменитій стелі Матерніха Ісіда говорить гору, що його вигодували свиня та карлик, що майже напевно стосується Таверет і її супутника – апотропеїчного божества Беса. Бес – це дуже цікаве та взагалі унікальне божество для Єгипту, про нього я вже розповідав у першому відеоциклу. Його іконографія, мабуть, найбільш цікава з усіх божеств, які були представлені в обох наших відео. І хоча стела Матерніха датується відносно пізнім періодом, ключова роль Таверет у вихованні дітей все ще підкреслюється, що свідчить про постійність її образу. Вона також згадується в записах Плутарха у центральному міфі про Ісіду та Осіріса, в якому Таверет приєднується до сил порядку і допомагає Гору перемогти Сета. Таверет має риси як богині родючості, так і грізного захисного божества. Часто її зображують із рисами інших хижих тварин, зокрема з хвостом нільського крокодила та лапами левиці. Ці риси прямо відповідають особливостям інших войовничих захисних божеств стародавнього Єгипту, зокрема бога крокодила Собика та богині левиці Сехмет. Ці войовничі теріоморфні божества переймають деякі аспекти тварин, яких вони уособлюють. А так як тварини можуть бути як корисними, так і завдавати великої шкоди, хижий вигляд Таверет дозволяє їй відганяти злих демонів від невинних. Демонів, знову ж таки, у сучасному розумінні цього слова, бо тоді ніяких демонів ще не існувало. Водночас із цим її турботливі риси також підкреслюються в іконографії. Її часто зображують із вагітним животом і великими людськими грудьми. Ці груди вона ділить з богом повені Хапі, що символізує регенеративну силу обох цих божеств. Ритуальні предмети з образом Таверет залишалися популярними в єгипетських домогосподарствах протягом усієї історії Єгипту. Посуд у формі богині Таверет набув популярності в період Нового царства та мав очищати рідину, яка з нього проливалася. А оскільки Таверет вважалася володаркою чистої води, часто цей посуд мав отвори в районі грудей, підкреслюючи водночас і материнські аспекти богині. До речі, велетенська статуя Таверет з'являється у фантастичному серіалі «Лост» і відіграє там доволі важливу роль у передісторії таємничого острова, на якому і відбуваються всі події серіалу. Тайт – це єгипетська богиня, яка уособлювала мистецтво ткацтва, текстилю, а також певною мірою муміфікації. Одні джерела стверджують, що її чоловіком був Непер, інші ж вказують на можливість її союзу з Хетшхотепом. Ім'я Тайт походить від слова, яке означає «одяг». Оскільки льон був найпоширенішим матеріалом у стародавньому Єгипті, Тайт часто зображували за створенням льняних головних уборів для богів та людських високопосадовців. Статуї богів у стародавньому Єгипті одягали в тканини високої якості, які вважалися божественними завдяки своїм властивостям та витонченості. Льняну тканину виготовляли зі стебла льону, та чим молодшою була рослина, тим вищою була якість тканини. Завдяки захисним властивостям льону Тайт стали асоціювати з роллю захисної материнської фігури. У заклинанні 738А з текстів пірамід Тайт охороняє голову фараона та допомагає йому здобути прихильність інших богів. Ткацтво було популярним не тільки серед жінок у робітничих поселеннях, але й серед королівських жінок.
Це пізніше, вже за часів Римської імперії, до Єгипту буде завезено бавовну, яка замінить собою льон. Тайт також стала асоціюватися з похоронними обрядами завдяки використанню бинтів для муміфікації, які, як вважалося, винайшла саме Тайт. Як похоронна богиня, Тайт зображена в 5-й секції книги Печер, де описується подорож Ра через підземний світ і його зустрічі з проклятими. Там вона вітає Ра та Осіріса у нижньому регістрі сцени. А сама ось ця книга Печер – це один із найбільш важливих заупокійних текстів Нового Царства. Як і багато інших заупокійних текстів, ця книга Печер була записана на стінах усередині гробниць. Вона була свого роду довідковим матеріалом для померлих. У книзі описується подорож Ра через 6 печер підземного світу. Особлива увага в книзі приділяється винагороді і покаранню в загробному житті. У текстах пірамід 5-ї та 6-ї династії Тайт зображена як материнська фігура, що обгортає бинтами померлого царя. А ось ці бинти для муміфікації називали бинтами з країни Тайт. Тмей – це богиня, чиїми головними темами є свобода, справедливість, честь, пророкування, баланс, рівність, передбачення та мораль. Її символами виступають терези та страусине перо. За великим рахунком, це ще один прояв відомої вам богині Маат. У деяких випадках Тмей вважається пророчою богинею, яку викликали, щоб визначити результат важливих дій, особливо юридичних. Ця богиня мала подвійний образ – богині правди та богині справедливості. Її зображення часто тримали в руках фараони, підносячи його у дар богам. Багато фараонів у своїх титулатурах проголошували, що або люблять Тмей, або є улюбленцями Тмей. Головний суддя під час слухання справ у суді носив емблему з її зображенням. Після винесення вироку він торкався емблемою переможця у справі, підтверджуючи таким чином справедливість його позицій та схвалення від самої Тмей. Тмей завжди вважалася донькою сонця, а її образ вплинув на грецьку богиню Феміду, яка також символізувала істину та правосуддя. Туту був єгипетським богом, якого шанували звичайні люди по всьому Єгипту в пізній період його історії. Відомий лише один єдиний храм, присвячений Туту, який знаходиться в стародавньому поселенні Келліс. Однак рельєфи із зображенням Туту зустрічаються і в інших храмах. У храмі Шенхур Туту мав титул «Той, хто приходить на заклик». Інші його титули включають «Син Нейт», «Лев» та «Володар демонів Сехмет» і «Блукаючих демонів Бастет». Іконографія Туту є антропоморфною. Він зображений із тілом крокуючого крилатого лева, головою людини, додатковими головами яструба й крокодила, що виступають з його тіла, та хвостом змії. Він був сином богині Нейт, яку вважали небезпечною богинею. Іншими богинями в цьому ж аспекті вважалися Мут, Сехмет, Нехбет і Бастет. Це свідчило про те, що Туту мав владу над злими силами. Його завдання було знищувати демонів, яких посилали небезпечні богині. Спочатку Туту був захисником гробниць, але згодом його роль змінилася, і він почав оберігати людей під час сну, захищаючи їх від небезпеки та поганих сновидінь. Туту також був об'єктом поклоніння звичайних людей, які приносили йому жертви та виконували ритуали на портативних вівтарях. Таким чином, Туту вважали тим, хто захищає від демонів, продовжує життя та оберігає людей від небезпек потойбічного світу. Унех, також читається як Венех, був богом рослин, неба та смерті в давньоєгипетській релігії. Він, за легендами, захищав землю та її мешканців від настання великого хаосу. Перше відоме згадування бога на ім'я Венех з'являється у заклинанні з текстів пірамід 6-ї династії. У цих текстах перераховані численні молитви, які просять, щоб цар отримав безпечну подорож небом разом із Ра в його небесній барці. Самого царя також називають ім'ям Венех. Як божество він зустрічається вкрай рідко. Окрім міфу про Ра, його згадують лише в одному заклинанні текстів пірамід, де його ідентифікують і ототожнюють із богом неба Шу. Ім'я Венек також відоме як ім'я фараона другої династії, чия хронологічна позиція та тривалість правління поки що залишаються невизначеними.
Унут, також відома як Венут або Венет, була доісторичною давньоєгипетською богинею, яка уособлювала родючість та нове народження. Її також називали швидкою, або краще сказати спритною. Священною твариною, присвяченою Унут, був заєць, хоча спочатку вона мала іншу форму, а саме форму змії. Вона походила з 15-го верхньоєгипетського нома, який називається Заячий ном. Там вона шанувалася разом із Тотом у столиці цього нома Гермополісі. Пізніше її почали зображувати з тілом жінки та головою зайця. Її ім'я могло бути написане 5 різними ієрогліфами, але вона рідко згадується в літературі та написах. Лише одного разу за всю історію Єгипту її ім'я було використане та прийняте у королівському дворі. Цим самим єдиним фараоном, який носив її ім'я, був Унас. Унут зазвичай зображували як жінку з головою пустельного зайця, який мешкав у Єгипті. Єгиптяни вважали зайця символом швидкості, пильності та гостроти чуттів. Однак форму зайця також приймали деякі божества підземного світу. Таким чином, амулети у формі зайця ймовірно відображали деякі аспекти природи цієї тварини або символізували саму богиню тут та у загробному житті. На цьому другу частину циклу пропоную завершити. Сподіваюсь, ви додивились це відео до кінця і були задоволені проведеним тут часом. А якщо так, то зараз саме час підписатися на канал, щось написати та щось натиснути, бо саме таким чином ви підтримуєте український YouTube. А якщо вам настільки сподобалось, що ви захотіли підтримати мій канал фінансово, то ви можете це зробити тут на YouTube, ставши спонсором, або на платформі Buy Me a Coffee, посилання на яку ви зараз бачите на моєму обличчі. Всі посилання також є в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, друзі, наші вороги не заслуговують на жодне пекло жодної релігії. Їхнє місце після смерті ще не винайдене. Ніякий вбивця чи садист навіть близько не стоїть з рядовим пілотом російського винищувача, який запускає ракету по хворим на рак дітям. Закликаю вас писати варіанти назви такого місця у коментарях. Мирного вам неба, слава Україні та смерть російським окупантам. Peace.